Тестовий комплекс фіксації порушень каскад – це замкнена система, в складі якої є камера, радар, промисловий комп'ютер та сумісні компоненти, що дозволяють системі працювати в автоматичному режимі при будь-якій погоді, фіксуючи швидкість в діапазоні від 20 до 250 км на годину. Система розпізнає номерні знаки, причому розпізнає всі номерні знаки, які існують в Україні, а також за її межами. Крім того, система сама приймає рішення про те, що автомобіль перевищив встановлені обмеження. Причому вона відповідає вимогам державних стандартів, які були введені в дію в вересні прошлого року. А це означає, що вона має на своєму борту не один, скажімо так, вимір швидкості радар, а ще і вимірює швидкість по контрольному каналу, який, ця система подвійного вимірювання швидкості мінімізує шанси, пов'язані з опростуванням рішення, яке буде прийматися обладнанням. Дані з комплексу передаватимуться на автоматизовану систему обробки даних Міністерства внутрішніх справ України. Переглядають відео і приймають рішення, є порушення чи ні, інспектори Національної поліції. Техніка, вона має все-таки, хоча й дуже високі, але вірогідні характеристики. І тому все-таки людина, і відповідно до законодавства нашого, повинна прийняти остаточне рішення. Для того, щоб не було викривлень даних, які надаються з комплекса, всі інформаційні файли, які йдуть на центр обробки, вони підписуються електронним цифровим підписом. І от наш комплекс безпосередньо має висновок Держспецзв'язку про те, що дані з нашого комплексу не можуть бути спотворені. Від сьогодні система працюватиме в тестовому режимі, а за 2 тижні після повного підключення до центру обробки даних комплекс запрацює в штатному режимі. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.